В експозиції роботи Валентина Меркулова та 17 його учнів. Загалом 120 картин. Виставка присвячена весні. Тепер друга у нас виставка. Більш розширена, більше учасників тут. Ну і, звісно, присвячена... У мене в основному дівчата ходять до студії. Ну, присвячена весні, радості, відродженню. Учениця арт-студії Лілія Запотоцька займається у Валентина Меркулова 4 роки. Каже, Валентин Миколайович подобається як викладач. Сьогодні на виставці представлено 6 робіт жінки, написані майстром у техніці мастихін. Її розвиття, вже участвую в виставках. Її розвиток беруть участь у виставках не тільки у Миколаєві, а й у Києві. Мені дуже подобається. Мої роботи – ось 6 робіт, представлені на цій стіні. Квіти – це моя улюблена тема, і пейзажі – це мої місцеві. Я живу в Мішково-Погорілевому. Своїми враженнями ділиться Ангеліна Симака. Каже, виставки відвідує часто, тому що і сама пише картини. Такі заходи дарують натхнення. Мені сподобались картини з морем та з чоловіком, яким в горах. Від неї емоції теплі. Я виключаю її сертифікат, тому що це все їм потрібно для того, щоб зачети їм там ставились. Отримала сертифікат учасника і подруга Валентина Меркулова Діна Дідковська. У експозиції 7 її робіт. Жінка працює в школі з глухими дітьми, навчає їх мистецтву. Якось 3 роки тому я зрозуміла, що у мене освіта спеціальна художня, і хотілося б спробувати себе в живописі, і зустрілася з Валентином Миколаєвичем. Ми з ним навчались колись разом, і якби ось почали займатися живописом. Виставка триватиме до 1 березня. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.